ЄС заявив про критичний фінансовий стан «Укрзалізниці» і наголосив, в Україні досі не ухвалено ключові законопроєкти у сфері транспорту. Про це йдеться в щорічному звіті імплементації угоди про асоціацію України та ЄС. Деталі фінансового стану та інших проблем навколо головного залізничного перевізника обговоримо з транспортним експертом Олександром Бондаренко. Пане Олександре, вас вітаю. Доброго дня. Та іншим фахівцем у сфері транспорту Віктором Медвідом. Пане Вікторе, моє вітання вам. Я хочу сказати про те, що раніше в УЗ говорили про збитки у першому півріччі цього року в 8 мільярдів. Зараз вже цифра до кінця року має звестися аж до 14 мільярдів. І чули ми про скандал щодо продажу «Укрзалізниці» і про банкрутство нашого головного залізничного перевізника. То можете пояснити, чи можна говорити, що нинішня заява ЄС – це ж підтвердження цього факту? Ну, я думаю, что у железной дороги вообще в целом достаточно хорошая и материально-техническая база, которая соответствует финансовому состоянию железной дороги. Касательно текущего финансового состояния в этом году, оно единственное за предыдущие годы, ближайшие, которое так называемое, ну, недостаточно хорошее. Но следует отметить, что ситуация с карантином, она также отразилась на недополучение прибыли по пассажирскому направлению. И железная дорога относительно других предприятий, которые транспортной отрасли в других странах, то есть пострадала меньше всего. Але от про пасажирське, добре, кажете про пасажирський напрямок, то він завжди був збутковий на «Укрзалізниці», чи ні? Ну, во-первых, железная дорога декларирует, что пассажирское направление есть убыточное, исходя из того, как именно они считают, распределяют общие затраты железной дороги на свои подразделения. Поэтому, но вопрос в любом случае, была ли она убыточная или не была она убыточная, недополучение дохода будет увеличивать убытки. Поэтому, безусловно, фактически железная дорога не функционировала несколько месяцев во втором квартале. Поэтому все затраты условно постоянные были перенесены на, значит, другие направления железной дороги, соответственно, сократили прибыль, в том числе и по другим направлениям. Кажуть також, що не працювали деякі підприємства вантажоперевізники. Про які саме підприємства йдеться? Ну, смотрите, по вантажоперевізникам я здесь не вижу никакой проблемы, на самом деле, потому что объемы, нет критического падения перевозок железнодорожных в данном случае. И то, что видно, видно то, что как бы железная дорога продолжает основные направления, которые приносят недополучение прибыли, увеличивают ее как бы убытки. Это первая их текущая тактика по поводу работы с закупками. То есть тендеры как были непрозрачны, так и есть. И, соответственно, очень часто железная дорога переплачивает за то, что может не переплачивать. Это первое направление. Второе. Достаточно дорогие денежные средства у железной дороги, то есть стоимость обслуживания ее долгов достаточно высокая относительно частного бизнеса, хотя это инфраструктурное предприятие может привлекать ресурсы на самых лучших условиях, значит, чем другие операторы рынка, которые есть. Так чому ж досі земельний податок є? Чому його не знімуть тоді? Якщо все так погано, ну, здесь, хоча б якийсь був баланс. Ну, вопрос здесь не в налоги непосредственно, потому что в целом, если брать, железная дорога платит очень много различного рода налогов. Если анализировать ее финансовое состояние по разным критериям, сравнивать с той же самой немецкой железной дорогой, которую приводили в пример, то она гораздо лучше по всем параметрам, ну, финансово-технического состояния. Безусловно, она там устаревшая и так далее, но если брать вот совокупности показатели, то они достаточно неплохие. Зрозуміло вас, пане Вікторе. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте ситуацію зараз з фінансовим станом «Укрзалізниці»? Знаємо заяву саме ЄС щодо того, що він є критичним, цей стан «Укрзалізниці». Як вважаєте, чи підтверджує це факт того, що свідомо ведуть наше стратегічне підприємство до банкрутства? Ну, я вам скажу так, що насправді ситуація з «Укрзалізницею» набагато гірша, ніж говорять і пишуть. І те, що «Укрзалізниця» останні кілька років на папері малює прибутки, то це зовсім не відповідає дійсності. І зараз вже ситуація така, що
збитки підприємства просто неможливо стало приховувати. Тому я повністю поділяю оцінку Євросоюзу саме у цієї ситуації в «Укрзалізниці». Тобто, дійсно, реформ немає, немає змін. І що стосується активів, ну, вибачте, це застаріле залізо, яке дешевше щороку. Тобто, «Укрзалізниця» вже впритул підійшла до катастрофи. І що стосується приватизації, ну, деякі експерти кажуть, що це було би благом, якби «Укрзалізниця» була приватизована. Але приватизувати її в тому об'ємі, в якому вона нині існує, конгломерат з 800 підприємств, ну, це просто неможливо. І зараз просто спробують розтягнути на шматки, і от ці шматки якось приватизувати. Ну, принаймні, це мій прогноз такий. Пане Олександре, от називають такі цифри щодо втрат через карантинні обмеження – це 10 мільярдів гривень. Як вважаєте, наскільки ці цифри реальні? Які взагалі, зрештою, суми становлять, зокрема, збитки від карантинних обмежень? Ну, я вам точної суми не назву збитків, тому що тут треба бачити статистику. Я її, ну, так останнім часом не передивлявся. Але, скажімо, чому вантажообіг збільшився? Тому що зменшився пасажирський рух. І просто вивільнилися шляхи, і стало можливим ганяти вантажні состави. Тому, скажімо, збитки від пасажирських перевезень, так, вони збільшилися, тому що люди пішли в прості, їм треба платити гроші, хоча б мінімальні. Але збільшився вантажообіг, ну, але чи будуть там прибутки, це ще велике питання. Ну, на тлі цього я хочу згадати про те, що росте кредитний портфель стратегічного держпідприємства. Якщо згадаємо, у 2019-му він був понад 40 мільярдів, то на кінець 2020-го щонайменше 46 мільярдів. Для чого держкомпанія взагалі, пане Олександре, можете пояснити, брала нові кредити? Чи це взагалі були відсотки за невиплачені попередні позики? Ну, підприємство, як я вже казав, воно дуже сильно застаріле, йому потрібна модернізація, і саме для цього йому потрібні позики. І якщо ви пам'ятаєте, за попереднього керівництва «Укрзалізниці» йшлося про те, що потрібно вийти на IPO і залучити там довгі гроші. Але якось ця тема замовкла останнім часом, і, ну, я сподіваюся, що до неї повернуться все ж таки, рано чи пізно. Але, як на мене, прогресу у виході на IPO зараз не спостерігається. Бо почали просто не з того боку. Почали створювати позитивний імідж компанії, але неможливо його створити без серйозних системних перетворень всередині. Тобто потрібно оновлювати залізо. Але насамперед потрібно збільшувати зарплати залізничників, бо ситуація кричуща. Люди з підприємства тікають. Треба щось негайно змінювати, але нинішнє керівництво тут ніяких зрушень робити не збирається, на жаль. Ну, судячи з тих офіційних заяв, які ми маємо на сьогодні. Ясно, пане Олександре, пане Вікторе, є вам що відповісти своєму візаві? Ну, я не согласен, безусловно, з позицією того, що железная дорога в такому критичному состоянии знаходиться. Следует учитывать, что определять финансовое состояние целостного имущественного комплекса нужно из следующих параметров. Первое. Есть ли спрос на их услуги? Однозначно есть. Растет ли спрос на их услуги? Да, есть. Резерв у них по повышению стоимости своих услуг есть? Есть. Соответственно, они могут стать прибыльным в один день. И следует отметить, что железная дорога – это специфическое инфраструктурное предприятие до недавнего времени, которое выполняло еще функцию регулирования прибыльности других отраслей. То есть, были на железной дороге соответствующие тарифы, которые, значит, предусматривали, что определенные виды товаров проводятся фактически в убыток железной дороги, тем самым стимулируется развитие соответствующих отраслей и предприятий. На некоторых они зарабатывают и так далее. Соответственно, если бы железная дорога работала чисто как коммерческое предприятие, оно было бы сверхприбыльное, и по многим направлениям ее деятельности она получает сверхприбыля. Другое дело, что эти сверхприбыля, каким образом они расходуются? Первое, безусловно, я согласен с экспертом, что, значит, устаревает оборудование. Но почему? Потому что уходят деньги не по целевому назначению, закупаются разные детали, вагоны и так далее по цене, которую можно было купить там в 2-3 раза дешевле. То может быть, пане Викторе, что «Укрзалізниця» станет таким ласим шматком для певних инвесторов? Чи не готується вона все до продажу? Железная дорога, это по самым скромным просчетам, это порядка 300 миллиардов гривен.
Но если бы сделать хорошую предпродажную подготовку, она бы могла стоить и триллион гривен в том числе. Даже при Викторе Федоровиче Януковиче, когда Але планировали... Зараз такой поддержки немає. Смотрите, когда при Викторе Федоровиче Януковиче провели соответствующее законодательство для того, чтобы акционировать железную дорогу, и это все были предпосылки для проведения приватизации, то есть даже тогда не хватило возможности при его монопольном фактически управлении государством для того, чтобы ее поделить на там, 2-3 предприятия и съесть. Сегодня, с учетом тех рисков, которые есть государственные, общегосударственные, навряд ли, что какой-либо из инвесторов, не считая международных инвесторов, которые, ну, очень больших транснациональных компаний, которые имеют соответствующую политическую поддержку на уровне США и Евросоюза, могли бы зайти сюда. Второй вопрос по поводу оценки ЕС я хотел бы сказать. Смотрите, оценки они делают, безусловно, они делают множество разных оценок, но ключевые задачи какие? Значит, ЕС лоббирует интересы кого? Своих стран, своих предприятий и так далее. Они под эти программы соответствующие выделяют соответствующее финансирование. Значит, у них есть Международный банк, Европейский банк реконструкции и развития, Мировой банк, еще ряд банков, которые кредитуют и находятся сегодня в правоотношении железной дороги. Перекредитовываться чрезмерно железной дороги смысла нету, потому что ну, за кредитование они неэффективно используют те инвестиции, которые получают, и мы не видим отдачи тех инвестиций, которые они, то, что это напрямую влияет либо же на увеличение прибыли, либо же на уменьшение затрат. Мы видим, они их проедают, выводят коррупционными путями и так далее, железной дороги. Поэтому я бы, ну, вот эти заявления большие, громкие и так далее, к чему они для нас? Они для нас просто показывают о том, что есть заинтересованные макроигроки, которые лоббируют свои интересы. Дальше что мы с этого можем получить? Мы можем, безусловно, подписать определенное какое-то соглашение для развития железной дороги, можем пойти по пути, значит, обесценивать различными способами государственные активы, в том числе в информационной плоскости, для того, чтобы понизить стоимость данного актива. А так как оно уже все плохое, и все это знают, дальше уже подвести к этому правовое основание, а дальше как бы... Далі продати. Да. Поэтому ну, я, до цього, бы, мені здається, йде. Я как бы не склонен критиковать государственные активы. Добре, зрозуміло вас у цьому напрямку, але от все ж таки про фінансування. Зараз «Укрзалізниця» націлилася на те, щоб модернізуватися і активізувалася в цьому напрямку і хоче для цього 27 мільярдів гривень. Каже, що 55% може знайти в себе на підприємстві, а інші, зокрема, от назву статистику, так, 31% від інвесторів хоче отримати, тобто це, як я розумію, нові кредити, і 14% планується отримати з держбюджету. То... Як вважаєте, де будуть брати кошти, якщо зараз на «Укрзалізниці» все не так добре? Ну, во-первых, сама железная дорога является одним из крупнейших плательщиков после НАК «Нефтегаза» налогов, поэтому речь идет просто о том, что они предлагают те налоги, которые железная дорога платит, чтобы они были израсходованы не на какие-то другие затраты государственного бюджета, а пошли на улучшение материально-технической базы железной дороги. Опять же, вроде бы желание хорошее, но нужно оценивать, опять же, предыдущие инвестиции, которые управление железной дороги направило и как эффективно израсходовало их. Вот. А расходуют они их неэффективно, поэтому я считаю, что никаких программ, бонусов от государства не должно быть, пока не будут жестко наказаны те, в том числе члены наградовой рады, члены правления и так далее, которые допускали, они не изменены в полном объеме, проведення корупційного розхищення активів железної дороги. Пане Олександре, а яка ваша думка щодо цього питання? Як вважаєте, чи слід все ж таки враховувати в держбюджеті саме кошти на фінансування, зокрема, модернізацію «Укрзалізниці»? Ну, почнемо з того, що в законодавстві це вже прописано. І прописано давно. Єдине, що воно не виконується. Тобто, то забезпечувати залізницю рухомим складом повинна саме держава. Але вона це віддала на відкуп самій «Укрзалізниці», і «Укрзалізниця» робить те, що вона може зробити. Але все ж таки навіть там, де «Укрзалізниця» розміщує замовлення, скажімо, на тому ж самому Крюківському заводі, вона намагається збивати ціну. І поза торік програма оновлення пасажирських вагонів, вона була зірвана саме через те, що «Укрзалізниця» намагалася збити ціну. Чесно кажучи, я не вірю в якесь революційне оновлення, скажімо, пасажирських.
пасажирських перевезень. Те, що зараз керівництво заявляє, що модернізують стільки-то сотень вагонів, закуплять нових, вибачте. Ну, ціло перефарбовують зараз, пане Олександре, пасажирсько-вагонний парк. Ну так, перефарбувати старий вагон і збудувати новий – це ж зовсім різні речі. І наскільки мені відомо, зараз парк пасажирських вагонів стрімкими темпами скорочується. Зараз от є інформація, що на ходу знаходиться 1600 вагонів. Ну і, скажімо, до тих 1600 додати ще пару сотень відремонтованих, що це буде? Ну, можливо, буде краще, але якщо постане питання відновити пасажирські перевезення в тому об'ємі, які вони були до карантину, то я не знаю, відверто кажучи, звідки «Укрзалізниця» візьме необхідну кількість вагонів. Наскільки мені відомо, пасажирські вагони зараз ріжуться на металобрух. «Укрзалізниця» це не афішує, але ці процеси відбуваються. Ну, зокрема, вони відбуваються на Одеській залізниці і на Південній залізниці. Це 100%, як мені відомо. Тобто, скажімо, як «Укрзалізниця» буде модернізуватися? Ну, була вже така обережна заява Олександра Фрицовського, той, хто зараз керує філією пасажирська компанія, що ми «Укрзалізницю» з держави в державі перетворимо на компактного перевізника. Але, чесно кажучи, в експертів тут волосся просто стає дибки, тому що неможливо це зробити без порушення технологічного процесу. І так само от йшлося про те, щоб розділити «Укрзалізницю» на кілька компаній, ну, принаймні, мій візаві про це говорив, і що Янукович там зі своєю потужністю не зміг це зробити. Так, вибачте, це взагалі неможливо зробити без того, щоб «Укрзалізниця» не зупинилася, бо ми маємо єдиний перевізний процес. І відокремлювати вертикалі – це смерті подібне. Зрозуміло вас, пане Олександре. Я хочу нагадати про те, що днями правління «Укрзалізниці» затвердило договір допуску приватних локомотивів до роботи на залізниці. Йдеться про експериментальні проєкти. Першим учасником є українська локомотивно-будівна компанія, яка курсуватиме на 9 дільницях залізниці на Західній Україні. Відбір учасників для участі в експериментальному проєкті зараз триває. То наскільки жвавий інтерес ринку щодо такої пропозиції? Як ви вважаєте? Ну, якщо ми почнемо розбиратися більш детально, а що там зараз відбувається, то так, як подавало інформацію Міністерства інфраструктури, на 9 дільницях, от я показую, не знаю, чи зараз як видно, на 9 дільницях повинен цей експеримент відбутися. Але 7 з 9 дільниць обслуговувалися депо «Гречани». У квітні цього року «Укрзалізниця» ухвалила рішення про ліквідацію депо «Гречани». І, наскільки мені відомо, зараз там, саме на цих дільницях, штучно створюють дефіцит локомотивів. І я думаю, що вантажовідправників просто ставитимуть в таку ситуацію, що або вас везе приватний перевізник, або взагалі ніхто більше не повезе. Тому я не вважаю, що це буде вдалий експеримент. Тут просто вантажовідправники будуть поставлені на коліна. Не кажучи вже про те, що цей проєкт робиться швидкоруч, і багато речей там просто не продумано. Пане Віктор, а яка ваша думка? Чи є багато бажаючих взагалі стати приватним перевізником для «Укрзалізниці»? І як ви ставитеся до того, що каже зараз пан Олександр? Я согласен з паном Олександром касательно того, що експеримент на швидкоруч реалізується. Согласен в тому, що пахне частично саботажем, а частично лоббированням конкретных субъектов хозяйственной деятельности. А в целом, если говорить о идее, идея прекрасная, это нормальная ситуация с тем, чтобы демонополизировать вопрос, связанный с именно перевозками, когда инфраструктура остается в собственности государства, а частные инвесторы, тем более частные инвесторы, мы можем посмотреть по отраслям, даже в рамках этого. Там тот же самый Мединвест, он имеет свои вагоны, по сути, которые он интересует. Локомотивная тяга, может ли позволить себе, значит, Ренат Леонидович приобрести тягу? Да, может. Другие компании, зерновики, например, сегодня Водотурский и ряд других компаний на рынке зерновых, да, они выстраивают перевозки морем, строят инфраструктуру, даже строят соответствующие корабли и так далее. То есть они готовы сегодня инвестировать денежные средства, вертикально интегрироваться. Они уже давным-давно фактически имеют дешевые деньги зарубежные,
маленький процент, берут деньги дешевле, чем железная дорога по какой-то причине, хотя рейтинг железной дороги выше, чем частных этих компаний. И, соответственно, у них есть ресурс для вертикальной интеграции. Пане Вікторе, чому так відбувається? Набрали закордонних експертів до наглядової ради. Дуже довго нам кажуть про приватні все ж таки компанії, які вийдуть, зайдуть до Укрзалізниці. Це тягнеться вже довгий час. Чому в кінці кінців все робиться на швидкоруч? Яка причина? Причина заключается в том, что, ну, в корень, смотрим в корень. Управление железной дороги формируется всегда у нас в Украине по принципу лоббирования интересов определенных субъектов. То ли это внешние субъекты, то ли это внутренние субъекты. Соответственно, ни у одного из этих людей не стоит задача улучшить эффективность работы железной дороги, а выполнить ту задачу по обогащению того субъекта хозяйственной деятельности, который пролоббировал назначение этих людей. Система оплаты труда этих в управлении, она никаким образом независима, это второй фактор, то есть от результативности деятельности наглядовой рады, либо же правления, никаким образом не влияет на их заработную плату. У них ставка, и они в свободное от основной своей деятельности время, в форме хобби, занимаются контролем работы громадного, практически триллионного предприятия «Железная дорога». Поэтому, безусловно, мы получаем ситуацию, когда есть крупная коррупция наверху, и она в «Железной дороге» очень хорошо диверсифицирована, и она поглощает более 30% ресурсов. И все это не расследуется, даже если справа заявляется? А некому, так? Должен быть заявитель. А кто будет заявителем, в данном случае компетентным, если вся система «Железной дороги», она пронизана коррупцией? Дуже зрозуміло вас, пане Вікторе. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, от пан Віктор сказав про лобіювання інтересів певних приватних перевізників. Скажіть, будь ласка, про кого йдеться? Не перевізників, а суб'єктів. Так, суб'єктів, приватних компаній. Не обов'язково компаній, а суб'єктів, да. Не перевізників. Вони ж володарять цих компаній. Не завжди перевізники. Це різні суб'єкти, які збагачуються на державних підприємствах. Так, ну, але ми ж знаємо, що дуже часто пустими вагонами перевозяться... якби ви розумієте, про що я, да, так? Товари, зрозуміло, кого, да, так? Согласен. Я от маю це на увазі. Так, пане Олександре, числі, так. Значить, я тут трошки згоден з паном Віктором, в якому плані, що заробітна плата людей, які керують залізницею, які під кимось іззовні ходять, не залежить від показників підприємства. Залежить, тому що є критерії оцінки їхньої роботи, так званий KPI. І саме тому і малювалися тільки на папері прибутки, тому що від цього залежав, ну і залежить зараз розмір їхньої винагороди. От, скажімо, виконувач обов'язків керівника Укрзалізниці Жель Комарчик, він взагалі колись видав в ефір повідомлення, що Укрзалізниця, значить, отримає збитки цього року, ну йдеться про 20-й рік. І потім сама ж прес-служба Укрзалізниці затирає на всіх ресурсах цю заяву, і з'явилося повідомлення від наглядової ради, що так, рік важкий, так, коронавірус, але все з перевезенням нормально, і з прибутками все нормально. Тобто ми бачимо, що наглядова рада перелякалася за те, скільки вони зароблятимуть цього року. Олександр, але все ж таки, от щодо лобіювання інтересів певних суб'єктів, то ви можете назвати якісь прізвища компанії, можливо? Ну, які прізвища? От подивитися, хто в нашій країні олігархи, якими вони активами володіють і як залізниця їх обслуговує. Тут стане все зрозумілим просто. Ну, йдеться, що гірничо-металургійний комплекс, металовиробників, ну, і так далі. Зрозуміло. Я хочу зауважити, що взагалі, якщо повертатися до звіту ЄС, то можна сказати, що вони наголошують на тому, що не ухвалено багато, це 40 ключових законопроєктів у транспортній сфері щодо відкриття ринків. Йдеться про залізничний і внутрішній водний транспорт, небезпечні вантажі та мультимодальні перевезення. То, пане Олександре, які причини не розгляду практично готових вже до голосування законопроєктів? Ну, так само інтереси, зовнішні інтереси. І зовні держави, і всередині дуже багато гравців, дуже багато інтересів, і узгодити велику кількість позицій дуже важко, тому це питання буде відтерміновуватися і надалі. І я не думаю, що тут найближчим часом на нас очікує якийсь прогрес. Швидше за все, що ні.
Ясно, пане Вікторе. Все ж таки, от хочу зауважити, що ці законопроєкти, вони є обов'язковими для Асоціації України та ЄС. То чому досі нема розгляду цього питання? Чому все затягується? Рано чи пізно це вже треба буде зробити ж? Может быть, да, может быть и нет. Вопрос заключается в том, что сегодня та ассоциация, которая есть, она в том виде, в котором она работает, она не всегда дает плюсы, опережающие Украине над своими так называемыми будущими партнерами. Мы видим по ряду направлений, что через различные технологические регламенты, внутренние регламенты, системы сертификации наши товары не поступают на соответствующие рынки, которые, в принципе, как бы якобы соответствуют тем условиям ассоциации, которые у нас есть. Примеры достаточно простые. Тебе пищевая продукция. Необходимо поставить продукт в ЕС в определенную страну. В определенной стране они говорят, да, окей, вот эта лаборатория должна выдать частный сертификат. Он стоит 500 евро. Но они говорят, а нам подойдет та с Лондона за 50 тысяч евро. Соответственно, отсекается там 80% рынка, допустим, малых производителей, которые не могут попасть. Либо же через технологические регламенты, подтверждением которого является, опять же, сертификация по определенным параметрам. Поэтому они очень грамотно не допускают наши виды продукции с высокой добавленной стоимостью на свои рынки, стимулируя тем самым вопросы с низкой добавленной стоимостью, сырье и так далее. И поэтому им интересно лоббировать то законодательство, которое упростит что? Получение от нас сырья к ним, они больше заинтересованы в развитии нашей железной дороги к ним, чем мы в вывозе нашей продукции с низкой добавленной стоимостью. Також хочу сказати, що підписаний нещодавно меморандум між НАБУ та Укрзалізницею щодо співпраці запобігання корупції. Це звучить, чесно кажучи, смішно. Да. Так. Да. То як ви вважаєте, на тлі, наприклад, тих справ і тієї службової перевірки, яку все ж таки яку мав на меті зробити Володимир Жмак, керівник Укрзалізниці, там знайшли економічних порушень на понад 8,5 мільйонів гривень, вже справи наче передані до НАБУ, але потім згодом виявилося, що підписали меморандум. То про що йдеться, пане Вікторе, можете роз'яснити? Без меморандуму не можна було розслідувати, чи як? Йдеться про те, що у нас правоохранительні органи займаються обогащенням, от чого в основному від всіх кримінальних направлень і саме масштабні доходи отримують від вопросов контроля за государственной собственностью. Поэтому речь меморандума, если междусрок читать, о том, что вы участвуете в разграблении государственного предприятия, мы также готовы участвовать в этом на определенных условиях. Все отримают свою сгоду. Ну, только этим можно объяснить, потому что контролирующий орган правоохранительный, он не может не подписывать никакие договора, это абсурд с точки зрения правовой, с объектами своего контроля. Это то же самое, что значит, начальник тюрьмы будет подписывать соглашение с заключенными о том, что они могут достигать каких-то договоренностей, которые не регламентированы соответствующим законодательством. Пане Вікторе, на цьому ставимо крапку. Вже час вийшов в наш ефір. Дякую вам за розмову, дякую, що завітали до студії. Пане Олександре, я вам теж дякую. Дякую, що приєдналися до ефіру. Нагадаю, з нами на зв'язку був транспортний експерт Олександр Бондаренко та ще один фахівець у сфері транспорту Віктор Медвід. Я з вами прощаюся і до нових зустрічей.